Доброго дня, ви дивитесь новини з вами наживо, Юлія Вознюк. 23-річний Вадим Нагорняк отримав запобіжний захід у вигляді 60 діб тримання під вартою. Він підозрюється у колективному пограбуванні та вбивстві чоловіка. Нагадаємо, 16 березня чоловіки проникли в один із будинків у Шаржуцькому районі, зв'язали їх подружжя, пограбували, опісля застрелили чоловіка. За даним слідства, Вадим Нагорняк родом із села Галайківці Муровану Кириловецького району. Останній час проживав у Києві. До цього запобіжний захід отримав 30-річний спільник затриманого. Ще один підозрюваний перебуває у розшуку. Застосувати до Нагорняка Вадима Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Срок тримання під вартою діє протягом 60 днів, тобто до 21 години 5 хвилин 15 травня поточного року. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена протягом 5 днів. Наша знімальна група сьогодні працює у Літині. Корреспондент Руслана Ткачук намагалася взяти коментар в очільника Літинського відділення поліції, чи дійсно затриманий водій на підпитку їхній працівник. Заступник коментувати ситуацію відмовився, пояснив тим, що усі коментарі дає Вінницька поліція. Чи справді був такий факт, ми дізналися у патрульної поліції Вінниччини. При виїзді з другорядної дороги не увімкнув показник повороту. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння, тому патрульні запропонували йому пройти освідування на місці зупинки за допомогою алкотестеру «Драгер». І в результаті цього дійсно виявилося, що водій знаходився за кермом на підпитку. В організмі водія виявили 2,10 проміли. Тому патрульні склали на нього протокол за статтею 130 адмінкодексу. Ця стаття передбачає штраф у розмірі 10200 гривень та позбавлення права керувати автомобілем на один рік. На даний час працівник поліції відсторонений від виконання своїх службових обов'язків, проводиться службове розслідування і готуються матеріали на його звільнення. Сьогодні муніципальна поліція розпочинає весняні рейди і шукає тих, хто палив траву, листя та гілки на території приватних будинків. За таке правопорушення вінничанам доведеться сплатити штраф від 300 до 1700 гривень. Тліюче листя і чадний газ. У Вінниці стартували весняні рейди проти спалювачів листя. Про те, що сусід порушує правила благоустрою, поскаржилася Оксана Козоріс, жителька села Пирогово. За її словами, чоловік уже 3 дні поспіль палить бур'ян у себе на городі. Хазяїн! Ані інспектора, ані нашу знімальну групу на подвір'я чоловік пускати відмовився. Мовляв, тут живе не він, а його невістка. Ви проживаєте за адресою будинку? Ні? Поліція муніципальна. Дуже приємно. Дуже приємно. Є скарга те, що ви порушуєте правила балуски, спалюєте гілля, відходи? Ні. Шашлик я вчора палив, а сьогодні не палю нічого. Можете зайти, я тут живу. Що ви там робили, значить? Та нічого я там не робив. Якщо чесно, зайшов, бо я сюди дойти не міг. До цієї пори не нарушував, іначе б я вже сидів. Ви не там шукаєте. 71-річний Геннадій Пінський проживає у селі Пирогово вже 15 років. Каже, вчора вирішив поласувати шашликом. Цілого барана жарили, повечеряли, все, ну і осталося відповідно. Ось сьогодні положили в холодильник, він застиг, ну, а баран таке м'ясо, що його холодне не будеш їсти. О, я пішов, опять розпалив костер, щоб розігріти той шашлик. Є на камері відео із шашликом, і з кучою, де є бур'ян, і там іде вогонь, дим, і нема чим дихати. Відео, де видно, що чоловік палить бур'ян, жінка зняла з вікон власного будинку. Як доказ, показує його нам на камеру. Щось не можемо ми дружно жити, не знаю. Такий сусід робить збитки. То він нас бджолами докучає нам, що
на нас нападають бджоли його, то вже бджоли вивіз, вже костри палить. Ну, костри він завжди палив, скільки раз жалілися йому, байдуже, ігнорує. Він буває дуже по-хитрому робить, бере все це сміття, кладе в мангал і палить в мангалі. Але вчора і сьогодні він палить дуже багато, стільки мусора, що воно все не вміститься в мангал, то він вже палить так. Вони там і бутилки палять, і пінопласт, і все, то я ж мовчу. Хоча я возмущався, я сказав хазяїну Тарасу, кажу, більше не паліть бутилки. Ну, листя, там, геляки, ну, но не пластмасу. Муніципальний інспектор виписує протокол про адміністративне правопорушення. Цей протокол йде на розгляд адміністративної комісії, яка знаходиться за адресою міста Вінниця, вулиця Браславська, 85, кімната 306, щоп'ятниці. І виноситься рішення стосовно даного громадянина. Якщо людина не притягувалась там протягом року до кримінальної чи адміністративної відповідальності, так. І якщо людина пенсіонер, також може бути попередження. Я як жарив цей шашлик, так і буду жарити. Аби позбутися опалого листя, поліціянти радять його компостувати. Для цього достатньо викопати яму і складувати там листя. За зиму воно перегниває і може бути використане як добриво для ґрунту. Ми не палимо. Наприклад, зараз мусор у нас забирають. І ми вивозимо його, складаємо. Останні года-два екології, це ніхто, всі перестали палити. Ми вже багато років не спалюємо нічого. І на городі, і отут, біля входа нашого. Те саме. Тому що вважаю, що це погано впливає на зовнішню нашу середу. Мобільні групи, які виявлятимуть тих, хто спалюватиме листя, траву та інші відходи рослинного походження, працюватимуть до 27 квітня 16 до 21.00. А тим, хто ігноруватиме попередження муніципалітету, доведеться сплатити штраф від 340 до 1700 гривень. Ірина Хохотра, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця. Взяти участь в майстер-класах з акторської майстерності та навчитися вокалу змогли учасники проекту «Ангели завтрашнього дня». Організувала захід вінницька волонтерка Діана Мороз. Під час проекту учасники відвідали вихованців Жмеринського реабілітаційного центру. Крім того, діти записали пісню під назвою «Жити» та зняли кліп. Як це відбувалося і про що пісня, дізнавалася Наталка Колодій. Минулі дні не повернути. Учасники проєкту «Ангели завтрашнього дня» прослуховують запис. Пісня під назвою «Жити» російського автора Ігоря Матвієнко. Музику залишили оригінальною, а слова до неї написала організаторка проєкту Діана Мороз. Каже, пісня про війну в країні. В ній поєднано різні музичні стилі. Вона, по-перше, семихвилинна, туди можна багато вкласти. І вона містить дуже різні типи співу. Тобто від репу до хорового співу, до оперного співу, до звичайного, до високих частот, таких, до низьких таких коливань голосу. Тобто, і це був такий експеримент. Ангели завтрашнього дня – це діти, які можуть змінити себе і суспільство, каже Діана. У проєкті взяли участь 22 дитини віком від 5 до 13 років. Проєкт має дуже сильну соціальну таку складову, яка пов'язана в основному з розумінням того, що таке життя, як потрібно проживати це життя, що потрібно при цьому відчувати, як потрібно бачити взагалі навколишній світ, як сприймати те, що з нами відбувається. Під час проєкту для учасників проводили майстер-класи з акторської майстерності, вчили вокалу. Нам з тобою. Ордані Фетченко 8 років. Аби гарно заспівати, необхідно розуміти пісню, говорить дівчинка. Мені здається, що ця пісня каже нам шлях, як треба жити. Треба не смітити на землі, треба їй допомагати, треба турбуватися про себе. Більшість з учасників співають вперше. Оксана Славна – вокальний тренер проєкту. Навіть для професійних співаків робота в студії – це такий особливий, специфічний момент, тому що тобі в закритій кімнаті потрібно передати ще емоції такі, які людина, яка буде слухати цю пісню десь в запису чи по радіо, вони повинні їх відчути. Тому мені довелося бути і психологом, і
технікум, піднімати, опускати мікрофон, заспокоювати дітей, в яких трусилися руки, вони всі нервували, переживали. Увага, зараз дивимося на старших дівчат і повторюємо за ними. Готові? Да. Один, два, три, починаємо! Кліп на пісню «Жити» знімали на різних локаціях – у фотостудії, центральному парку. Завдання дітей – бути справжніми у кадрі, робити те, що подобається, говорить Діана. Емоції не награні, а те, що є природні від дітей. Тобто хтось хоче поїсти морозива, хтось хоче поскакати, хтось хоче поспівати, потанцювати. 13-річна учасниця проєкту Ангеліна Сличук в кліпі знімається вперше. Емоції вони переповні, дуже боюся схибити. Ангеліну підтримує мама Леся Сличук. Це розвиток, в першу чергу. Розвиток дитини, щоб навіть вони були в акторській майстерності, в вокальні дані, вони от працювали в професійній студії. Благодійна поїздка, це взагалі було, у мене дітки вчора то були в захваті. Презентація проєкту «Ангели завтрашнього дня» відбудеться 24 березня в центрі «Кабінет». Наталя Колодій, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться вже о 17:00. І дякую, що ви залишаєтесь з нами.